Маршрутка з людьми перекинулась у Кропивницькому, де на Кіровоградщині вже стартує опалювальний сезон та цифрову лабораторію облаштували для школярів у Приютівській громаді. Про це і не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Повна маршрутка з пасажирами перекинулась у Кропивницькому. Сталося це на розі вулиць архітектора Павченка та Михайлівської у другій половині дня. Маршрутне таксі номер 4 зіткнулося із бусом марки DAF. Відео моменту ДТП очевидці виклали у соцмережах. Тут видно, що бус їде по головній дорозі вулиці Михайлівської. Натомість водій маршрутки, який їхав по архітектора Павченка, навіть не зупинився, аби його пропустити. У маршрутному таксі було 14 пасажирів, двох забрала швидка. Водій автомобіля БАЗ 22-154, тобто він рухався по вулиці Дворцовій, не виконав вимоги дорожнього знаку 2-1 дати дорогу, тобто і виїхав на головну дорогу, де в цей час рухався інший транспортний засіб. На даний час вони доставлені до наркологічного диспансеру для встановлення ступеню алкогольного чи інших сп'яніння. В результаті пригоди двоє пасажирів в маршрутці отримали тілесні ушкодження, це жінка та чоловік. Громадяни були доправлені до лікувального закладу. За цим фактом інформація буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Рекордну кількість хворих на коронавірус з початку пандемії зафіксували на Кіровоградщині. Це 89 жителів. Найбільше випадків у Кропивницькому – 38 та в Олександрії – 21. Одна людина померла. Екс-голові облдержадміністрації Андрію Балоню продовжили запобіжний захід. Підозрюваний надалі зобов'язаний прибувати до слідчого прокурора чи суду за кожною вимогою, не виїжджати з Києва і Київської області та повідомляти про зміну місця проживання. Також утримуватись від спілкування з учасниками кримінального провадження до 26 листопада включно. Нагадаю, колишнього голову облдержадміністрації Андрія Балоня підозрюють у хабарництві в особливо великих розмірах. Запобіжний захід полягає в тому, що спочатку йому обрали, він вніс заставу, і тому на нього покладено процесуальні обов'язки. І кожні два місяці прокурор звертається з клопотанням до суду щодо продовження запобіжного заходу. В даному випадку щодо продовження покладених на нього обов'язків. От йому обов'язки продовжили до листопада. 23 жовтня розпочинається опалювальний сезон у місті Долинська. Там дадуть тепло до об'єктів соціальної сфери та житлового фонду. А от у Кропивницькому подавати тепло комунальне підприємство «Теплоенергетик» поки не планує. Хоча до опалювального сезону вони готові. Про це повідомив директор підприємства Олександр Чельник. Розпочнеться він, коли середньодобова температура впродовж трьох днів становитиме 8 градусів тепла та нижче. Технічно ми готові. Зараз іде наповнення вже внутрішньобудинкових мереж, тому що наші магістральні, квартальні трубопроводи ми вже набрали водою. Зараз ЖЕК і ОСББ і всі управляючі компанії, кому ми повідомили, вони відкривають зараз засувки на будинки, іде наповнення будинків поступове. Чергову акцію проти свавілля водіїв маршруток влаштували атовці у Кропивницькому. За посвідченнями учасників бойових дій, проїхалися від однієї кінцевої зупинки до іншої по маршруту номер 55. У такий спосіб військові хочуть навчити водіїв поваги. Детальніше дивіться у сюжеті Анни Гончаренко. Біля зупинки Лісопаркова зібрались шестеро військових. Серед них Лідія Кобилинська. Розповідає, місяць тому їхала у маршрутці номер 55. Коли показала водієві посвідчення учасника бойових дій, той у безкоштовному проїзді не відмовив, але обурився. Коли я зайшла в маршрутне таксі, сказала, що я по посвідченню учасника бойових дій. Таксист, взявши в руки моє посвідчення, зробив дуже сильно недовольний вираз обличчя і почав коментувати. Що до чого, як я його заробила, як я його не заробила, що мені на вигляд не більше 20 років. Чому скористалися саме приватними послугами приватного перевізника? Тому що мені так було зручніше і швидше. Це не вперше, коли водії маршруток зневажливо ставляться до заслуг військових, скаржиться Дмитро Потоцький. Відтак вирішили вступитися за побратимку. Мають намір проїхатися маршрутом 55 від одної кінцевої зупинки до іншої, скориставшись пільговими посвідченнями. Водії дуже погано ставляться до ветеранів, до містян та до пільгових категорій.
Вони кажуть, що з карантином вони не повинні нас возити, але наш час є з 9 до 3. Тобто ми свої права як ветерани не порушуємо. Тому вимагаємо від них до себе поваги, як мінімум. Тому що ми заслужили це право і ми їм користуємося. Військові сідають до маршрутки та показують водієві посвідчення учасника бойових дій. Займають кілька місць у транспорті. Водій хоч і помітно нервує, але в проїзді ветеранам не відмовив. Натомість пояснює, під час карантинних обмежень перевозити пільговиків збитково. Ви ж бачите, як ми так і їдемо. Для вас це вигідно? Так, прямо обалденно вигідно. Особливо, коли на карантині. Подібну акцію військові влаштовують уже вп'яте. Попереджають, якщо їх права не поважатимуть, такі дії не припинять. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Перереєструвати за іншою адресою одразу 200 виборців області намагався житель Кіровоградщини. Чоловік зібрав та самостійно подав неправдиві відомості про місце виборчої адреси осіб. Нині йому повідомили підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Про це розповів начальник Нацполіції області Роман Коз'яков. За його словами, всього на Кіровоградщині зафіксували 230 порушень виборчого законодавства. Більшість із них не підтвердились. Також правоохоронці склали 23 адмінпротоколи стосовно порядку виготовлення та розповсюдження передвиборчої агітації. Ще 12 раз в області намагалися підкупити виборців, надати неправдиві відомості чи перешкодити виборчому праву. Поліцейські Кіровоградщини готові до проведення виборів, а також закликаю всіх дотримуватися вимог виборчого законодавства для того, щоб вибори пройшли чесно, прозоро і демократично. Цифрову лабораторію у кабінеті фізики облаштували для учнів Користівського ліцею Приютівської громади. Для досліджень придбали сучасний вимірювальний комплекс. З його допомогою діти зможуть вимірювати напругу, температуру, тиск, магнітне поле, швидкість, вологість, ступінь освітлення та ультрафіолетове випромінювання. Ці дані будуть надходити на смартфон чи комп'ютер. Також сюди закупили лабораторне та демонстраційне обладнання, встановили мультимедійну дошку та замінили меблі. Витратили на це 600 тисяч гривень. Купували обладнання у всі наші навчальні заклади під тих вчителів, які показали гарні результати. Або чиї діти стали переможцями обласних олімпіад. В Користівському ліцеї є заслужений вчитель, це вчитель фізики, директор школи, правий Віктор Павлович. І саме під нього ми купували таке обладнання для фізичного кабінету. Обладнання дійсно класне. Це були кошти, невикористані кошти освітньої субвенції. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра. А ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Бережіть себе. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Дощі поки оминають нас, усе завдяки антициклону, який приніс до нас теплу та затишну погоду. 23 жовтня на небі буде хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 6-11 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 16 до 18 градусів вище нуля, вночі 9-11 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Поки у нас без дощу, і це прекрасна нагода виїхати за місто, подихати свіжим повітрям та трохи відірватися від смартфонів. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».